50 тисяч писанок та майже 600 велетенських мальованок вже завтра можна буде побачити в самому центрі столиці. У Києві протягом 2 тижнів відбуватиметься всеукраїнський фестиваль писанок. За приготуванням до масштабного великоднього дійства спостерігали мої колеги. Ось такі велетенські писанки організатори фестивалю відправляють майстрам-художникам в усі куточки країни. А такими вони повертаються до Києва, щоб протягом 16 днів створювати великодній настрій відвідувачам фестивалю. Авторські мальованки – візитна картка фестивалю. 374 таких шедеври красені розмістять на Софійській площі. Художникам довелось не лише попрацювати пензлем, а й фізично. Кожна писанка – майже метр заввишки. Щоб засунути його сюди, довелось розібрати машину майже. О, таке воно. Я ж маленька дівчинка. І воно таке велике, це яйце. Отак. Кожен художник вкладав у своє творіння особливий зміст. Ганна на своїй мальованці зобразила дерево бажання. Можна загадувати бажання, де хочете, біля них. І мені здається, все має збутися. На фестиваль Ганна привезла не одну писанку. У мене ще дочка також, юна художниця, приймала участь. Писанка така молодіжна, мені здається. На ній дуже багато цыпляток. Такий пасхальний символ, дуже веселий. Охочих виставити авторську мальованку було близько 1000. Обрали найкращих. Пощастило і маленькому Олексію. Впорався швидко, за тиждень. Але все ж зізнався, малювала вся родина. Ну, я, мама, ще там бабушка, много родичів. Створити власну писанку-мальованку вирішила і наш кореспондент Ольга. Її творіння – справжній космос, в якому вона зобразила маленьку людину. Щоб ми не забували і не зазнавали, що ми малесенькі, а навколо нас щось величне, щось надзвичайне, і ось воно справді має значення. Різноманітність стилів робить мальованки зовсім не схожими на традиційні українські писанки. Але організатори кажуть, саме цим і приваблюють відвідувачів. Минулий рік на нашій площі побувало більше 1,5 мільйона людей. Висновок, подобається. То, що вони різні, розмаїті, якраз і притягує. Крім авторських робіт, на фестивалі можна буде побачити 50 тисяч звичайних писанок, виконаних у різноманітних техніках – дряпанки, крашенки, різьблянки. Мрійники зможуть пройти крізь тунель бажань, дітлахи – побавитись на атракціонах, гурмани – спробувати паски. А вся Софійська площа буде охоплена різнобарвними стрічками. Їх приблизно 20 кілометрів. Відстань сягає звідси аж до краю Києва. Після фестивалю найкращі роботи поїдуть до Європи популяризувати українську культуру. Анна Колівошко, Андрій Кознєцов, Олексій Шматов, телеканал Інтер.